Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Patreon. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Відставка уряду Яценюка, перемога Джамали на Євробаченні, Дональд Трамп – президент США і націоналізація Приватбанку. Таким нам запам'ятався рік 2016. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. Квітень 2016-го. Післяреволюційна коаліція фактично розпалася. Після тривалої політичної кризи уряд Арсенія Яценюка йде у відставку. Найбільші фракції – Блок Петра Порошенка та Народний фронт – усе ж домовляються про подальшу співпрацю. Прем'єр-міністром України обирають Володимира Гройсмана. Міністром внутрішніх справ залишається Арсен Аваков. У травні на пісенному конкурсі Євробачення у фіналі основне змагання знову між Україною та Росією. Перцю протистоянню додає те, що виконавиця від України Джамала виконує пісню «1944», присвячену масовій депортації кримських татар. Врешті 1944 і Джамала перемогли. Наприкінці травня у Львові запахло смаленим, а загорілося Грибовицьке сміттєзвалище. Коли здавалося, що вогонь уже вдалося приборкати, стався обвал сміття. Під завалами загинуло четверо пожежників. Рятувальника від 30 до 35 років – усі Жовківської районної пожежної частини. До пошукової операції залучили більше 200 фахівців та 20 машин спецтехніки. У Львові почалася сміттєва криза. Виявилося, єдине міське сміттєзвалище уже багато років, як використало свій ресурс і давно мало бути закрите. Центральна влада звинуватила у трагедії місцеву та переводила стрілки на Київ. Ще багато місяців по тому львівське сміття знаходили по всій Україні. 20 липня 2016-го. У центрі Києва лунає вибух. У його результаті загинув білоруський журналіст Павло Шеремет. Ні виконавці, ні замовники досі не встановлені. За інформацією правоохоронців, під час повороту спрацював саморобний вибуховий пристрій, встановлений на днищі. Ймовірно, його привели в дію дистанційно. «2016-й в Україні минає під гаслом деолігархізації. Найбільші проблеми у Ігоря Коломойського. Держава веде з ним справжню війну за активи. Найперше йдеться про державну приватну компанію «Укрнафта». Вам понятно? Или ви не поняли, рамси попутали? Ви де працюєте? «Укрнафта» – найбільша нафтова компанія України, монополіст у добуванні чорного золота. Свого часу група «Приват» Ігоря Коломойського сконцентрувала у своїх руках понад 40% її акцій. І хоча більше половини залишилося у держави, Коломойський зумів взяти компанію під свій контроль. У результаті державі залишалися збитки, а групі «Приват» – лише прибутки. Будете сидіти, як Юлія Володимирівна. Будете сидіти. У 2015-му держава спробувала повернути «Укрнафту» під свій контроль, але зіткнулася з опором Коломойського. Але наприкінці року несподівано рвонуло в зовсім іншому місці. Держава оголосила про націоналізацію найбільшого банку країни – «Приватбанку», який належав тій самій групі «Приват». Ці рішення не є чиєюсь приватною справою. Вони безпосередньо стосуються приблизно половини дорослого населення України. Виявилося, банк перебував на межі банкрутства, а в разі падіння міг зруйнувати усю фінансову систему країни. Щоб врятувати банк, держава та й всі платники податків заплатили шалені гроші – 5,5 мільярдів доларів. А ми, Приватбанк, подали новий іск в юрисдикції Кіпра проти бивших владельцев Приватбанка, господ Коломойського і Боголюбова, на суму 5,5 мільярдів доларів. Як згодом показало розслідування агенції Кролл, менеджери банку видавали багатомільярдні кредити компаніям, пов'язаним з власниками банку.
І саме так з нього зникли ті самі 5,5 мільярдів доларів. Екс-власники спочатку самі просили державу забрати у них банк, але згодом Коломойський почав вимагати компенсації. Після описаних подій олігарх залишив Україну і жив спочатку у Швейцарії, а потім в Ізраїлі. Головною подією у світі, між тим, стали вибори президента США. Всупереч прогнозам соціологів, переміг ексцентричний мільярдер Дональд Трамп. I've been saying China. China? China. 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 Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.